Півсотні українських активістів, громадських діячів та небайдужих громадян вийшли до посольства Росії у США на акцію протесту під гаслом «Зупиніть Путіна зараз! Скажіть ні російській війні в Україні!». Люди закликають не допустити нової війни в Європі та відвести російську військову навалу від кордонів України. Майже місяць тому патріотів через соцмережі закликали підтримати Україну. Лише у Вашингтоні ідею підтримали десятки людей. Відтоді відбулося вже два протести. Нинішня акція – третя впродовж останнього часу.